Через появу ведмедя у Бергівському районі закликають утриматися від походів у ліс. Правила безпеки під час зустрічі із ведмедем. У лісі намагайтеся голосно розмовляти. Сильний шум відлякує ведмедів. Якщо ви побачите ведмедя, постарайтеся обійти його. Залиште ведмедя у спокої і він не буде вас переслідувати. Не тікайте від ведмедя. Ці тварини розвивають швидкість до понад 50 км за годину. Також вони можуть лазити по деревах і заходити у воду. Тому при зустрічі зі звіром зберігайте спокій і не панікуйте. Говоріть голосно із широко розправленими руками. Стійте на місці, галасуйте, не дивіться в очі ведмедю. Для самозахисту також можна носити із собою спрей від ведмедів. Бережіть себе!